Аварія на аварії. Сотні повідомлень по телебаченню у соцмережах. Щодня в Україні до 500 аварій, десятки травмованих. За 9 місяців 2021 року лише на Дніпропетровщині сталося майже 11 тисяч ДТП. Загинули майже 200 людей. Нерідко скалічені долі на совісті пішоходів. З їхньої вини в області сталося понад 350 автотрощ. Наш Олександр Тущенко спробував розібратись, у чому причина аварій та чи можливо скоротити їхню кількість. Потрощені автівки, понівечені тіла, скалічені долі. Рідко, але є й ті, хто народився в сорочці і дивом вцілів, відбувшись переляком. У Дніпрі щотижня трапляється до 150 ДТП. Водії з досвідом кажуть, за останні 10 років рівень кермувальників суттєво впав. Бувший бляхер на БМВ намагається прорватися, і у нього нічого не виходить, і він становиться у нас на дорозі. Біла Шкода теж намагається прорватися, хоча вона по правилам обязана нас була пропустити. В результаті, щоб проїхати перекресток, вони вимушені були розпугувати пішоходів. От вам на рівному місці виникла вже достатньо опасна ситуація. Олександр – водій з 30-річним досвідом. Щодня йому доводиться уникати до кількох десятків аварійних ситуацій, які створюють водії. Та найбільша для нього проблема – це пішоходи. Приходять в 20 метрах від переходу. От і говорить по телефону. Кстати, телефон теж дуже сильно відвлекає. Деякі пішоходи, які перебігають дорогу, за рахунок нехтування правилами намагаються підвищити свою самооцінку, каже психолог Оксана Одинець. Водії, які похамськи поводять себе на дорозі, ознака емоційної незрілості. Вот это состояние многих водителей, они, несмотря на то, что взрослые люди, внутри ощущают себя ребенком, даже подростком. Моя машина лучше, я быстрее, я тебя догоню, обгоню. И вот такая эмоциональная внутренняя незрелость, она как раз и приводит к транспортным происшествиям. Низький рівень підготовки в автошколах. Ось чому так багато ДТП на дорогах України, переконаний експерт з дорожнього руху Олексій Катунін. Для автомобіліста важливо не лише знати правила ПДР, але й мати гостру увагу. У нас нету центра по подготовке экзаменаторов. Например, в Европе не только есть центры, у них есть такое понятие, как опыт предыдущей деятельности, работы. Экзаменатором не может быть в Европе человек, который не был инструктором. Низький рівень екзаменаторів, низький рівень водіїв. Крім того, дітей змалечку не вчать розуміти правила дорожнього руху або ж ці знання поверхневі. Олексій проводить майстер-клас для нас, як правильно перетинати пішохідний перехід, аби не ризикувати своїм життям та не спричинити ДТП. Ми бачимо траєкторію, яка повинна бути під прямим углом, повинна бути учитувати правостороннє движення, якщо встречний піде пішохід. І ми бачимо місце остановки в метрі від бордюра. Для чого? Для того, щоб перше, водители были более спокойны, что мы не дернемся, ну вот в отличие от девушки, а тем более еще с телефоном. Второе, если даже мы ошибемся, когда мы начнем первый шаг на зеленый, мы сможем увидеть периферийным зрением, никто ли не нарушает, не проскакивает. И мы идем под прямым углом, ориентируясь опять же на сигнал светофора. Ну и, Саша, не забывай посмотреть за право, хоть я тебе и за локоть держу. Хорошо. Десятки правил, и це лише, щоб правильно перейти по зебрі. Ось цей хлопець, здається, має свої правила та спосіб використання зебри. Він проспорив. А ось цьому пішоходу правила точно не писані. Та Дніпро щодо неконтрольованих пішоходів не унікальний. Харків – одна з вулиць. Пішохід вирішив перетнути проїжджу частину в дивний спосіб. З усіх ДТП, що стаються у Дніпрі, щотижня на совісті пішоходів 10% зазначають у патрульній поліції області. У масштабах регіону ці цифри ще більші. За 9 місяців 2021 року маємо 11 тисяч аварій за участю пішоходів, більш ніж 350. Ну, якщо відбувається дорожньо-транспортна пригода, так, то притягається до відповідальності пішохід за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Штрафи малі, кажуть у патрульній поліції, тому пішоходи як порушували, так і порушують. Не дисциплінують штрафи і водіїв. Дніпропетровщина цьогоріч на 4-му місці за кількістю ДТП в країні та 1-му за кількістю загиблих. Позитивно позначитись на динаміці аварійності допоможе європейський досвід. Так вважають народні депутати та планують до кінця 2021 року прийняти законопроєкт. Він передбачає повідомити про порушення на дорозі та отримати гроші. Тобто людина, яка зафіксувала нехтування ПДР та надала записи правоохоронцям, отримає матеріальне заохочення. 10% від суми штрафу, який випишуть порушнику. Олександр Тушенко, Олександр Вернегоров, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал.
відкритий.